Добрий день, українці! Триває 121-ша доба масштабного протистояння українського народу російській агресії. Збройні сили України продовжують боронити нашу державу від окупантів, а працівники екстрених та комунальних служб працюють над відновленням інфраструктури та об'єктів життєзабезпечення у звільнених регіонах. Наразі активно йде підготовка до нового навчального року. Заняття планується розпочати 1 вересня переважно в офлайн-режимі за умови безпечної ситуації в регіоні. Для цього у закладах освіти проводяться заходи з посилення безпеки, а саме обов'язкова перевірка закладів освіти та прилеглих до них територій на наявність вибухонебезпечних предметів фахівцями ДСНС. Готовність системи оповіщення. Особливу увагу звертаємо на доступність оповіщення для дітей з порушенням зору та слуху. До початку навчального року в кожному закладі освіти мають бути визначені та позначені шляхи евакуації. У кожного закладу освіти має бути відповідно обладнане укриття для всіх учасників освітнього процесу. Створюються запаси води та медикаментів. Проводяться тренування щодо дій у разі оголошення сигналу «повітряна тривога». В разі повітряної тривоги освітній процес планується переривати і за можливості повністю або частково продовжувати освітній процес в укритті. Ті учні та студенти, які навчалися в закладах, що зараз перебувають на тимчасово окупованій території чи пошкоджені або зруйновані російськими загарбниками, зможуть продовжити навчання в тих самих закладах дистанційно або в інших закладах освіти на підконтрольній Україні території. Працюємо з думкою про кожного жителя нашої країни. Зокрема, на Житомирщині відкрили шелтер для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Центр надає не лише прихисток від кривдника, а й психологічну, соціальну та правову допомогу. Центр відкрили під патронатом першої леді України Олени Зеленської, яка опікується підтримкою постраждалих та нужденних. Найголовніше завдання – сформувати нульову толерантність до насильства. В Кропивницькому, Вінниці, Києві, Дніпрі та Запоріжжі відкрито центри підтримки переселенців «Я Маріуполь», які поступово з'являються по всій країні. «Я Маріуполь» – це центри комплексної підтримки переселенців з Маріуполя. Тут можна отримати гуманітарну, психологічну, юридичну та соціальну допомогу. За дорученням президента України Володимира Зеленського та керівника Офісу президента Андрія Єрмака на всіх звільнених від російської окупації територіях тривають оперативні відновлювальні роботи. На Чернігівщині триває відбудова обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Вже демонтовано пошкоджені елементи системи опалення, частково виконані роботи з демонтажу віконних та дверних блоків. Готуються до встановлення вікон та дверей. Щоб завершити все заплановано, будівельникам потрібно близько 1,5 місяця. На ремонт приміщення спрямовано понад 2,7 мільйона гривень. Силами Укравтодору на Київщині розчищено понад 500 кілометрів доріг та вулиць. Зараз йде ремонт 9 доріг державного значення, які було пошкоджено внаслідок ведення бойових дій. Окрім того, проїзд забезпечено через 20 тимчасових переправ поблизу зруйнованих та пошкоджених мостів. На трасі М06 Київ-Чоп поблизу стоянки ведуться роботи по правому проїзду мосту. Рух по лівому проїзду мосту було відкрито для всіх видів автотранспорту наприкінці травня. Продовжується прибирання залишків будівельних матеріалів та сміття в Ірпіні, Бучі, Ворзелі, Гостомелі, Горинці, Макарові, Бородянці, Озерах та Романівці. На Сумщині в результаті військової агресії з боку РФ пошкоджено або знищено 10 штучних споруд. Серед них переправа через канал у Конотопському районі поблизу села Шевченкове. Наразі тут триває ремонт переправи. Нині дорожні служби працюють над відновленням правого проїзду споруди. На Харківщині продовжуються роботи з відновлення критичної інфраструктури. Після ворожих обстрілів в селах Бригадирівка та Вишневе Ізумського району відновлено газопостачання 421 споживачу. В місті Дергачі та селі Вільхівка заживлено 1908 абонентів. В селах Довжик та Івашки
Спеціалісти повернули послугу електропостачання для понад 1500 споживачів, з яких більшість теж була пошкоджена після нових ударів з боку ворога. В Чугуєві заживлено 14 тисяч споживачів. Тримаємо стрій, ми українці, і ми переможемо.